Бібліотека у місті Тульчин. Працівниця Галина Падуран Суспільному розповідає, в'яже ліжник для військових. Це її перший килимок. Ось перша петелька знімається, що він був рівненький, а потім вже в'яжеться далі. Коли доходиш до останнього, то там лицевою повертаєш, цей виворотню повертаєш, щоб можна, щоб теж був край рівненький. Лише би була перемога. Ліжник – це в'язаний кармат, розповідає Віра Вігуржинська. Вона – директорка бібліотеки. В'язати ліжники для військових у книгозбірні почали 2 місяці тому. Вирішили, що треба теж допомагати. Провели майстер-класи тут у нас в бібліотеці. Хто згадав, як вміє в'язати, тому що багато хто колись в дитинстві в'язав, в школі в'язав. Ну і ось так у нас теж така розпочалася справа. Ліжник розміром 60 сантиметрів на 1,70 м. До кожного кладуть солодощі. То я ще й стрічечку беру, щоб було гарно, тому що нашим хлопчикам має бути все гарне, акуратне. Вони заслуговують на саме краще. Бібліотекарка Людмила Штогрина каже, в'яжуть зазвичай під час повітряної тривоги в укритті або ж коли вимикають електроенергію. Окрім ліжників, в'яжуть килимки. Спочатку в мене не дуже вийшло, тому що коврик виходить, піднімається зачасту, отак як робиться, як шляпка. Наталя Степанівна показала ще раз. І вже вийшло гарненько. Таких я сплела вже 21 коврик і один я попробувала ліжник. В'яжуть для військових і шкарпетки. До доброї справи залучають і читачів закладу, і внутрішньопереміщених осіб, говорить бібліотекарка Наталя Мельник. Зараз дуже у вас важкий час, і кожна людина займається тією справою, якою може займатися, і приносить якийсь свій вклад невеличкий, такі робить, і працюємо на перемогу. Наразі зв'язали 10 ліжників та майже 40 килимків. Військовим усе передадуть через волонтерів. Наталя Колодій, Володимир Черніков, Суспільне новини, Вінниччина.